На сьогодні, порівнюючи з тим, як це було 5 років тому назад, собівартість або інвестиція в сонячну електростанцію, скажімо, зменшилася наполовину. Якщо 3 роки тому назад у нас на родинному обійстці у батьків встановили сонячну електростанцію потужністю 30 кВт і заплатили за це 27 тисяч доларів на той момент, 3 роки тому назад, то сьогодні таку ж станцію можна було би встановити за 15-16 тисяч доларів. Для фізичних осіб є спрощена процедура щодо і облаштування, і приєднання до мережі енергопостачання, і особливих документів, ліцензій чи сертифікатів не потрібно. Ми в свій час розробили таку дороговказ, алгоритм дій, що на якому етапі потрібно зробити і в кого який документ можна виготовити, скільки часу це може піти. І таку брошурку роздавали бажаючим таку сонячну електростанцію собі облаштувати. І це дало свій ефект. Також залежить ще від того, наскільки працівники обленерго налаштовані на співпрацю. Можна розпочати, середньостатистичній родині розпочати такий проєкт в себе на території, встановити сонячну електростанцію за рахунок в основному кредитних коштів, зібрати ось цей стартовий внесок 15%. Тут також можуть допомагати програми місцеві підтримки для того, щоб цей стартовий внесок можна було отримати за програми підтримки місцевих бюджетів. І практично окупність такого задуму з послугами банку практично 4-5 років. На сьогодні навіть стало час окупності ще менше, адже, як я вже сказав, технологія подешевшала, а тим, хто з 2020 по 2025 рік веде в експлуатацію сонячну електростанцію, маю на увазі фізичні особи, вартість кіловата буде рахуватися по 16 євроцентів. Тому окупність, а повертається в середньому в рік, виробляється десь 30 тисяч кіловат, приблизно, якщо не враховувати своє споживання, то цих кіловат достатньо, щоб купити такі кредити приблизно за 3-3,5-4 роки. А далі йде прямий заробіток, в середньому це десь там, скажімо, 150 тисяч гривень в рік. Таке домогосподарство буде заробляти до 2030 року, допоки працює зелений тариф, а пізніше можна буде продавати на біржі або сусідам, або в інший спосіб. Перед тим, як встановлювати такі електростанції, потрібно подивитися технічну можливість приєднання, в якому стані перебувають, відповідно, мережі поруч. Однак, я не знаю жодного разу, щоб відмовили в технічних умовах до приєднання. Причому ці технічні умови є, це стандартне підключення, тобто воно вигідно, бо там чітко, в залежності від місцевості, прораховано в середньому, здається, зараз 2000 за кіловат встановленої потужності. І, відповідно, по-новому оновлюється мережа до енергопостачання до тієї оселі, де буде встановлюватись сонячна електростанція. І погодивши, відповідно, це підключення з енергетиками, вони показують, яким чином заповнити, які форми документів, з тим, щоб коли буде здаватися в експлуатацію, вони могли прийняти цю електростанцію.